Так, ми не ідеальні люди. У мережі не вщухає скандал навколо української блогерки-мільйонниці Тетяни Прендкович та її цивільного чоловіка і батька молодшого сина Андрія Гонковського. А розпочалось все з того, що бізнесмен виїхав у Польщу на благодійний захід, отримавши дозвіл як волонтер, але опинився з коханою і дітьми на Мальдівах. Все через те, що начебто захід перенесли, тож вирішив відправитися на відпочинок до сім'ї. Але коли я вже прибув у Варшаву, організатори дещо змістили дату на 23 січня для того, щоб провести більше анонсів. І відповідно в мене були вільні дні. В цей час моя дружина летіла на відпочинок з нашими дітьми. Також Гонковський заявив, мовляв, так, ми не ідеальні люди, інколи робимо помилки. Крім того, чоловік зазначив, що він не прикривався волонтерством для того, щоб поїхати на відпочинок. Набагато цинічніші пояснення сімейного відпочинку у самої блогерки-мільйонниці. У відповідь користувачам мережі щодо скандалу інфлюенсерка написала, мовляв, їй з коханим можна виїжджати на відпочинок на Мальдіви, адже вони роблять багато хорошого. Та й взагалі всі їздять. Мовляв, а що, не публічним можна, а публічним зась? Ба більше, згодом у листуванні Прендкович додала, що на Мальдіви і до війни не всі могли собі дозволити поїхати. Світлинами з відпочинку на Мальдівах хизується ще одна блогерка Аліна Френдій. Публікувати фото та відео дівчина почала майже одночасно з Тетяною Прендкович. Ба більше, в мережі стверджують, ніби відпочивають блогерки в одному готелі. Окрім того, пишуть, нібито із Аліною Френдій поїхав відпочивати і її чоловік Петро Заставний. Втім, чоловік поспішив запевнити, що він в Україні. Максим Турчинський, телеканал НТА. Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України говорить Великий Львів відтепер у вечірньому праймі о 21:00. Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя. Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити, і ми повинні перемогти. Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше. Нічого в нас не зупиниться, якщо 30% депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати. Усе найважливіше, що четверга в оновлений час. 21:00 у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень. В ефірі телеканалів НТА «Еспресо» та на ютубі проєкту.